На цій ділянці площею 3 гектари кілька місяців тому зібрали врожай столітніх дубів. Наразі сюди вийшли трактори, аби підготувати її під створення нового лісу, прибрати бур'яни та переорати ділянку. Далі на площу виходять із посадковим матеріалом. За кілька тижнів потрібно встигнути висадити дерева, аби вони прийнялись до морозів, каже головний лісничий Лінецького лісгоспу Валерій Пальченко. До цієї роботи залучають всіх, кого можуть. Сьогодні і лісокультурниці, і лісова охорона, і головний лісничий. Знову будемо садити ліс, ми будемо висаджувати сіянці дуба, звичайно, вирощені з закритою кореневою системою. Для осінніх посадок годяться лише сіянці, вирощені із закритою кореневою системою, каже директор лісгоспу Андрій Романович. Такі, розповідає, у власному тепличному господарстві вирощують останніх 5 років. Можемо любу пору року посадити, тобто посеред літа, весною, осені, коли удобно, і особливо, коли треба доповнити культури, коли виправити культури, треба десь якісь, якщо є затравлення. Ми вирощуємо десь за 60 тисяч, от цей рік у нас є 60 тисяч посадкового матеріалу однорічки. Цими саджанцями можна висадити 12 гектарів дібров, каже Романович. Аби добре прижились, із цього приміщення їх переселяють на притінену сіткою ділянку. Тут вони загартовуватимуться до весни. Восени тут не лише садять ліси, а й обробляють. Ці трактористи працюють в тандемі, обробляють ліс, висаджений торік навесні. Це, жартує тракторист Андрій Рябець, майже як з картоплею – просапати, а потім підгорнути. Ми йдемо ось у порядкові, я йду, відсуваю мусор таке, ну, брянці всі, а другий йде, підгортає чистою землею. Ліс, якому 5 років і більше, обробляють іншим трактором. Він розчищає міжряддя від самонасіяних дерев, аби вони не глушили основну породу. Загалом під час осінньої кампанії в Іллінецькому лісгоспі запланували висадити 30 тисяч дерев. Головна порода – дуб звичайний. За словами Валерія Пальченка, на подільських ґрунтах він росте найкраще. На цій ділянці висадять 10 тисяч саджанців. Ольга Рел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.